полен з ароматами. Щоправда, від них не перестають хворіти тутешні жителі. У Мамаєвцях приватник вирішив створювати ґрунт для вазонів. Все би нічого, якби не сморід, яким вже понад 5 місяців дихають люди. Народний контроль з'ясовує подробиці. Нагадаємо, сморід у Мамаєвцях з'явився 5 місяців тому. Тутешні розповідають, що спершу на цій ділянці було сміттєзвалище. Не встигли люди його прибрати, як воно перетворилося на полігон відходів. Тут і перегнили яблука, і курячий посід, і ще Бог знає, які нечистоти. У цій поминній ямі навіть шкідники не водяться. Чорний намулу потічку одразу кидається у вічі. Ніякої не жаби тут були, і п'явки, і жаби, і ці риба, і все було. А тепер де що є? Нема нічого. Ну як? Ну що будемо чекати від цієї такої страшноти? Та й у людей від такого сусідства здоров'я не покращується. У мене дуже змінився голос. Не знаю, чи це від цього, чи це не від цього. У нас практично тепер почали хворіти діти. І навіть можемо сказати, що невідомо від чого. Тому що просто респіраторні хвороби. Вода у нас практично непридатна вже для пиття. Тому що ми здавали результати аналізів і сказали, що паршиво, дуже багато нітритів, нітратів. З часу ночі до 4, а то й до 5, дихати нема чим. Запах дошкуляє, і то, що бачимо, якщо річка твориться. Сільський голова обіцяв журналістам народного контролю, що дане поле з ароматами незабаром назавжди відійде в історію. Натомість лише створили комісію, куди увійшли представники влади, екослужби, санстанції. Головний державний санітарний лікар Кіцманського району демонструє рішення цієї комісії, де чорним по білому прописано, цитуємо дослівно, вивести верхній шар ґрунту і суміш органічного добрива на безпечну відстань від села Мамаєвці. Мали вивести на поля. Після що на поля вивести? Даний субстрат, як воно назвати, щоб тобто ліквідувати це мають, так? Таке рішення вивести. Так. Відповідальність за чистоту території несе саме власник цієї землі. Ярослав Швед – знана людина на Буковині, відомий господарник. В нашій знімальній групі не так давно він обіцяв ліквідувати помийну яму у Мамаєвцях. Чого не стримав слова, питаємо телефоном, бо наразі перебуває у Києві. Переконує, що нагоди доброї не було. Та й дощів. Як тільки сонячну погоду замінить дощова, Ярослав Антонович обіцяє, що смороду в Мамаєвцях не буде. Де чуть-чуть дощів би можна було орати. Ми це за один день, за півтора дня це забираємо, поносимо і пригоримо, і все. Ярослав Антонович, ви даєте слово, що ви це зробите, так? А я ж. З першими дощами народний контроль навідується у Мамаєвці на гостини з перевіркою. Юлія Савтенко, Василь Панця, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.